Вони друкують буклети, наскільки це дозволяють пожертви. Читають лекції про статеве життя та наслідки, які воно за собою несе. Наповнюють інформацією сайти та соцмережі. В розмовах відмовляють жінок від абортів. І твердо переконані, їх справа благородна, бо рятують життя. Тут говорити про кількість не доводиться. Кожне маля, мама якого відмовилась робити аборт, варте зусиль усіх цих людей. Слава Богу, поки ще жодна жінка, яка звернулася до нас, чи знайомі або родичі зверталися до нас, цього не зробила. На сьогоднішній день, оце ми робили буквально вчора звіт нашої діяльності за рік, тому що цими днями ми річницю діяльності святкуємо офіційно, є вже народжених 7 малюків. Є ще жінки, які доношують вагітність. У Тернополі таких активних людей більше 1,5 десятка. Роботи вистачає для всіх. Шукають можливості протягом року у День матері, День батька чи тиждень оздоровлення сімейних стосунків. А з початком навчального року зможуть проводити лекції у навчальних закладах. Колиська життя має гарячу лінію, безкоштовно консультує психотерапевт та інші фахівці. Проте місце серед волонтерів знайдеться кожному. Будь-хто, хто має бажання долучитися до цієї справи і щось, хоч щось зробити. Можна перекладати статті, можна займатися вдома просто наповненням сайтів чи роботою в соціальних мережах. Це не обов'язково ходити щось роздавати чи читати лекції. Так? Навіть для лекцій людина має бути готова. Звертатися просять у центр, який знаходиться в приміщенні архікатедрального собору, чи за телефоном гарячої лінії 097 923 02 04.